Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про книгу «Казки баби Гавришихи». В нашій студії письменник Олег Гавріш. Олег Гавріш – письменник, юрист. Перша книга – «Казки баби Гавришихи» – українська містично-філософська фолк-фентезі. Готується до друку «Казки баби Гавришихи 2». Фіналіст книжка року 2019. Лауреат Львівського форуму видавців 2020. Лауреат літературної премії мера Дніпра 2021. Лауреат державної премії імені Миколи Гоголя 2021. Хобі – мистецтво, література, фольклор, подорожі. Олеже, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Олеже, тож ми вже побачили, що ви письменник і юрист. Так. Що було одразу? Напевно, юридичний фах, так? Тобто більшу частину життя працювали юристом? Так. Спочатку був юридичний фах. І зараз я ще працюю юристом, бо книжечка – це більше, ну, вже не хобі, але, на жаль, поки що не забезпечує, повністю не дає можливості займатися тільки книжкою. Тому що я юристом працюю, але я вважаю, що ще трошечки і це буде головна книжечка. Олеже, а скажіть, будь ласка, взагалі письменництво – це мрія дитинства? Так, я в дитинстві починав щось писати, мріяв, але воно до пуття якогось не доходило. І перший письменницький досвід такий, який дав результат, це я почав писати в 2014 році, саме цю книжку. В якому році видали книгу? Видали її в 2019-му. І з 2019-го, як ви, ми вже побачили, ви вже фіналіст книжка року, і лауреат кількох і форуму, і премії. І ось нещодавно, я так розумію, отримали державну премію, так? Так, на тому тижні ми в Києві в Міністерстві культури отримали диплом лауреата премії імені Миколи Васильовича Гоголя. І мені це дуже приємно, бо саме твори Гоголя, вони близькі до цієї книжечки. Дехто з читачів навіть порівнюють з творами Гоголя. От ви знаєте, дуже таке швидке визнання, так? Ось це важливо дуже для письменника, для творчої людини. Як ви гадаєте, завдяки чому так все ж таки сталося? Ну, по-перше, книжка, вона писалась для дорослих, а вона виявилась поза віком, вона і дітям, і молоді. Молодь взагалі називає її українське фолк-фентезі, це вони мене підштовхнули. Прям до така сучасна, назви. Знаєте, назва і саме, так, як сучасна на мене, назва, і ми з дружиною, мені дуже допомагає дружина, моя муза, ми вдвох по всіх форумах, фестивалях, і дуже радує те, що на фестивалях зацікавленість саме молоді, оце такі неформали, такі думаючі, вільні люди, молоді, які за цю книжку вже знають, і вони її купують, читають, і навіть такі невеличкі вже фан-клуби організовують. Але книжечка набула такої популярності, по-перше, за те, що вона, ну, таке слово, зайшла читачу. Багато дорослі кажуть, це як подорож у дитинство. Бо те, що я в неї описано, це те, що я пам'ятаю з дитинства. Бо і баба Гавришиха. Тобто це ваша бабуся. Так, як це реальний персонаж. Гавриш, в селі називали Гавриші, тому і баба Гавришиха. Вона дійсно жила, причому це Донеччина. Це село дійсно і сьогодні там існує. А популярність ще зараз на підконтрольній нам території. А популярність ще завдяки тому, що ми з дружиною, я не професійний письменник, ми не професійні менеджери, але ми інтуїтивно діяли таким чином, що ми запросили в бібліотеку, ми поїхали в бібліотеку, запросили на фестиваль, причому не тільки на книжковий. У нас за цей рік
Ну, два роки з виходу книжки, мінус десь рік карантину, бо, на жаль, дуже багато. У нас було заплановано, вже були запрошення по всій Європі. Так, 2019 року якраз. Так, ми у грудні 2019 встигли з книжечки, з презентацією побувати в Римі. Українська діаспора разом з консульством запросила. І далі в нас, як я вже казав, були запрошення по різних странах по Європі. Воно, на жаль, припинилося. Але ми звернули увагу на наші українські фольклорні фестивалі, крім книжкових. І, ви знаєте, порадувало те, що організатори фестивалю як зазвичай виходять? Що людям потрібно на фольклорному фестивалі? Музика, вареники, ковбаски. І ми пропонували, ми самі пішли до читача, і ми пропонували організаторам фестивалів, а давайте ми зробимо літературну локацію. Чудово. Вони розуміли, що так, це потрібно, і вона на кожному фестивалі дійсно користувалася попитом. У нас ще така, перші наші презентації по бібліотеках, по школах починали з того, ми з собою везли книжечки, у нас є справжній глечик, зберігся від баби Гавришихи. На сьогодні ми вже маємо і етажерку, яку на своєму хуторі на Петриківщині реставрували, і столик. Навіть намет вже з освітленням зробили, рубль, багато чого. Ми навіть багато возили... чого того, що саме збереглося від вашої бабусі, так? Від бабусі, на жаль, тільки глечик зберігся, але в нас на Петриківщині свій хутір невеличкий, там збереглися прялка, ціп, дерев'яні граблі, там багато чого є. І от ми таким заповнюємо, загружаємо машину, і це дійсно дало результат. Причому відбувалися такі речі цікаві. Книжечка непроста, вона містична, і вже вона нас веде за собою. Вона створює обставини, які знайомлять нас з новими людьми, зустрічі. Причому це настільки іноді неочікувано і містично. От, наприклад, нас запросили на День Незалежності в Київ музичний батальйон на Андріївський узвіз, сквер Василя Кліпака. Ми там зі своєю локацією, і ведуча оголошує, що сьогодні в нас, крім музичної програми, ще от автор з книжечкою, і тут біжить жіночка, мабуть, в домашньому халаті, незнайома, каже, а я отут живу, там, будинку поруч, на кухні щось поруч, вікно відкрите, чую, оголошую, що автор тут. А в неї книжка вже була придбана раніше. Вона прибігла з книжкою, щоб взяти автограф підписати. Да ви що? Це таке, знаєте, натхнення для автора, для творця. Звісно. Натхнення ще коли на фестивалях невеличкі села. І приходять, наприклад, з бібліотек. Бібліотекарі кажуть, у нас є ваша книжка в бібліотеці. Причому дарують здебільшого спонсори. Каже, вона не просто є, а вона користується попитом. Запис під чергу на цю книжку. І ось приходять, кажуть, у нас завдання там від колектива бібліотеки, від читачів, з вами зробити фото. І ну, це показати, дуже приємно. Так. Отримати автограф. І от таким чином ми теж її промоцію робимо, несемо до читача. Тобто видавництво яким чином працює? Воно видало книжку, розмістила в інтернет-магазинах, книгарнях. Можливо, презентацію зробила, якщо зробила. На жаль, самі ми робили презентації, все це самі робили. За власний рахунок, за власними силами. Але ми пішли далі, ми пішли к читачу. І це себе дійсно виправдовує. Причому ми не просто пішли, а ми на сьогодні намагаємося зробити таку колаборацію, бо як ми впевнилися в Римі, там була не тільки наша презентація, а ще була виставка художників-українців, які живуть в Італії. І на сьогодні ми закликаємо митців України, як сказала колись Оксана Забужко, ми спілкувалися в прямому ефірі, каже, ви таким чином зшиваєте Україну. Тобто збираючи письменники, музиканти, художники. І ось коли ця презентація, вона вже... мабуть, десь ближче до шоу якогось. І людям це більш цікаво, люди йдуть, люди спілкуються, і вони розуміють, що у нас є українська книжка, і вона цікава.
До речі, ви прийшли також, це, власне, із чашечками, так? З горнятками. Це чи як вірно називається? Ну, в нас він називається кухлик. Кухлик. І це вперше в Україні, дійсно, це вже не тільки наша думка, а думка і критиків, і читачів, що до української книжки були розроблені і втілені мерчі. Наприклад, кухлик, ми з дружиною розробляли його форму. Це ж відьомський казаночок. Замовляли виготовлення макетів. І на сьогодні він виготовляється у Слов'янську, від якого Некремінне село, події, якому відбуваються в книжці, десь кілометрів 20 від Слов'янська. Тобто все фактично... поряд. І ви так з душі до всього ставитесь. Так, і це ілюстрації з книжки теж. Да. Ілюстратор з Дніпра, Валентина Реп'єва, чудовий ілюстратор. Було оголошено видавництвом конкурс по всій Україні, але от перемогла саме з Дніпра ілюстратор. Що? Я так розумію, що ви навіть не знали ілюстратора до того, не як знали. Вона перемогла в конкурсі. Так, так чудово так. Все співпало, що у Дніпрі. Да. До речі, заходила на ваш сайт, на сайт книжки «Казки Баби Гавришихи». Так. Він теж такий досить цікавий, багато чого там можна знайти, прочитати, власне, про книгу. І навіть про містику і українські традиції, так, що мені так. дуже сподобалося. От, до речі, ви пояснюєте такі цікаві формулювання і такі цікаві слова, які, власне, не кожному українцю відомі. Наприклад, непереливки. Я, до речі, знала це слово ще з дитячих книжок, які читала своїй донечці, але до цього теж в дитячій книжці побачила, що ж це за слово. І добре, що ви знаєте таке просвітництво українців, так от, власне, ось ці слова теревенити, телепень, ось такі речі тонкі, які і воно варто не знати. Тільки не тільки просвітництво, а я зберіг у цій книжці, тут не суржик тієї місця, це центр, центральна східна Україна, але і не говірка, ну ближче до мова ближча саме до центру сходу України. І це дуже подобається читачам, бо ця книжка, мова легка, мова, і мова зрозуміла напевно, так? І ось регіону. Ми вже маємо, ну за два роки вже є досвід, що цю книжку, по-перше, використовують вчителі в школах на позакласних читаннях. Чудово. По всій для Україні. Якого віку, до речі, цікаво? Вона з книжечкою працювала дитячі психологи, вона дала рекомендацію, що десь років з шести вже можна діткам її. Бо тут вона, книжка страшна, але вона й добра, бо у кожній казці кожна казка починається з того, що до баби Гавришихи в гості приїжджають онуки, якась подія, і вона їм розповідає казку. І, як сказала психолог, і вже читачі визначили, що баба Гавришиха, вона тут як берегиня, вона прикриває, захищає. І на сьогодні вона вже фактично стає бабушкою всієї України. Бо книжку дуже полюбляють і на Західній Україні, Схід, Північ, Центр. І викладають в школах і на Заході, і на Півдні, і на Сході. І ми ось були багато по фестивалях з презентаціями, наприклад, на Сході України. Ми знаємо, що там багато з російщеного населення. І ось цю книжку беруть саме для того, щоб по ній вивчати українську мову. Чудово, слухайте, буквально за пару років з дня видання книги, вже ось такі, знаєте, результати вагомі, напевно, вагомі. Важливі. І вивчають мову не тільки в Україні, книжка вже по всьому світу. Вона і Сполучені Штати багато, Канада, Австралія, Велика Британія, вся Європа, Непал, Ізраїль. І ось за кордоном українці, які не тільки діаспора, а і українці, які вже давно живуть за кордоном, в яких там сім'ї, вони дітей, онуків, вони замовляють цю книжечку і вони вчать своїх нащадків в українській мові і українським традиціям саме по цій книжці. І в Сполучених Штатах звернули увагу вже університети факультети слав'яністики, і зараз вже почався переклад книжки англійською, бо вони висловили думку, що вона гідна представляти Україну в англомовному світі. Неймовірно, слухайте, такі прям так.
речі важливі відбуваються. Олеже, а скажіть, будь ласка, от, власне, як гадаєте, як так вдалося все ж таки до цього прискіпливого, знаєте, до молоді достукатись саме для підліткового віку, до дітей, що вони так оцінили все ж таки книгу? Ви знаєте, мабуть, тому що у цієї книги є коріння. От як молодь, колись була така дискусія невеличка. Молодь каже, вона – це наш український Гаррі Поттер. І хтось із, я не пам'ятаю, хто каже, трошки ні, бо у Гаррі Поттера немає коріння. А у цієї книжки є коріння. Коріння – це ви маєте на увазі, що, власне, ось ці казки – це ті казки, які чули ви разом зі своїми братами і сестрами, коли приїжджали до бабусі, так? Ну, те, що нам розповідала бабуся, це мене наштовхнуло написати ці казки. Тут опис ось побиту, всього – це те, що я дійсно пам'ятаю з дитинства, з села. Але я працював із українським фольклором, трошки з українською історією, і тут така збірка вже усього, і фольклору, і історію, і реального життя. І вона справжня, вона описує те, що дійсно колись відбувалося, і, мабуть, тому теж вона так подобається. До речі, цікаво, ваші брати, сестри, які їздили разом з вами до бабусі, так, яка розповідала казки, ну, напевно, вже почули від них відгуки стосовно книги. Що вони кажуть? Вони кажуть, Боже, хіба ми могли подумати, що, на жаль, баби Гавришихи, бабушка Надя, її вже давно немає в живих, що вона буде все далі і далі становитись відомою не просто в Україні, а всьому світові. І теж вже декого з братів-сестер немає з нами, але ті, що залишились, вони дуже схвально відносяться і вони допомагають. Особливо наша сама старша з усіх двоюрідних, троюрідних, Тетяна, вона розповідає те, що пам'ятає з дитинства. Бо я був молодшим онуком, я не всі події збереглися в мене в пам'яті, вона більш пам'ятає. І ось вона такі цікаві речі розповідає, що відбувалось, як от із побуту, історію роду Гавришів. Бо Гавриші, вони взагалі вийшли з Полтавської області, вони були розкулачені, переїхали на Донеччину, знову стали заможними, їх знову розкулачили. І чоловік баби Гавришихи все рівно був головою колгоспу. Тому це все її спогади, вона допомагає, надихає. Чудово, слухайте, ви так прям зберегли історію власної родини завдяки цій книжці. І власної родини, і це по відгукам читачів майже більшість, 90% пишуть, що так, в нас теж саме було, нам дійсно бабуся це щось подібне гарно, розповідала. Дуже гарно, коли читач впізнає своє життя. Так, кажуть, ми повернулись, коли нам було там 10-11 років, і оцю... А що таке бабушка була в селі? Це теплі такі, запашні навіть, так, спогади. Так. Я теж згадую. І... Так. Коли у хаті оцей занурювався в ту перину, пахло свіжим хлібчиком, і бабушка завжди любила, балувала, і щось вкусненьке, смачненьке. Так, згодна з вами. Олеже, знаю, що вже готується до друку нова книга «Казки баби Гавришихи». Два. Що це? Продовження цієї книги? Чи це взагалі якась зовсім інша історія? Знаєте, я, чесно кажучи, вагався, чи продовжувати цю тему «Казки баби Гавришихи». Матеріали є, є ще й на третю книгу. Але я вагався тому, що, як кажуть, важливо вчасно зупинитися. Але по відгуках читачів, тому що вони вже наполегливо просили, кажуть, хочемо ще, мало. Вони розтягували, хтось себе змушував читати по одній казці там, на тиждень, щоб розтягнути скільки задоволення, можна. Задоволення, так, розтягнути? Задоволення, так. І тому друга книжечка народилася. Я вже пішов шляхом, що більш самостійно, з допомогою видавництва, але більш самостійно, бо це дасть мені можливість більше приділяти уваги промоції, більше
приділяти уваги зустрічі з читачами, бо віртуальний світ – це добре, але оці живі емоції, живе спілкування. Коли нам в Маріуполі на фестивалі підходить пані і каже, я вже вашу книжечку прочитала, і дітям придбала, і онуки читають. Каже, я просто приїхала вас побачити і привезла вам пироженок в коробочці. Чудово. Тобто це живе спілкування. Тому те, що я видаю другу книжку більше власними силами, це дає мені змогу піти к читачу і далі зшивати Україну. Зараз вже зроблена, відредагована, зроблений макет, коректура, ілюстратор той же самий Валентина Арєп'єва. Незмінний, так. І десь тиждень тому було оголошено передпродаж, тому на сторінках в Фейсбуці можна знайти, прямо так і є сторінка «Казки Баби Гавришихи», і замовити книжечку по передпродажу. Вона буде трошечки дешевлі, бо, на жаль, ми змушені підіймати вартість. Да. Угу. От, але якість та ж сама зберігається, бо ми дуже багато уваги було приділено саме якості. Чудово, це потрібно. Ви знаєте, так. Коли сам тримаєш свою книгу в руках і насолоджуєшся, то це теж дуже-дуже важливо. Я знаю, що минулого року говорили про те, що кіностудія у Дніпрі має екранізувати книгу так. «Казки Баби Гавришихи». Яка ситуація на сьогодні, розкажіть? Ну, на сьогодні не все сталося, як бажалося трошечки. Ну, або може не так швидко, як бажалося. Може не так швидко. Карантини, локдауни. Але кіностудія потрошку-потрошку рухається. Звісно, що локдауни дуже сповільнили цей процес. От. Ну, я на сьогодні відкритий для спілкування і з іншими кіностудіями, з режисерами. Бо ми, наприклад, були влітку, нас запросили на кінофестиваль українського кіно «Бобриця». Теж у нас була своя літературна локація, і наша книжка перша, як мінімум, визвала величезну зацікавленість. Там ж, ну ви розумієте, кінофестиваль, тобто була концентрація продюсерів, так, звісно, режисерів і так далі. Кіномитців. Кіномитців. Була величезна зацікавленість і першою, і другою книжкою, яка тоді була ще тільки, я її завершував писати. От, тому шанси є. А як говорять режисери, з якими ви спілкуєтесь, або кіномитці, кінематографічно написана книжка? Я перепрошую, так. Я ще не читала, чесно скажу, я але зрозумів. Вже заінтригували дуже-дуже. В нас є знайомий, це викладач Карпенко-Карого в Києві, Владислав Попко. І ось він сказав, що книжка дуже кінематографічна. Тобто візуальні образи досить гарно описані. Візуальні образи, і каже, режисеру буде легко з нею працювати. Так, він сказав, що каже, мабуть, ти писав те, що бачив. Так, так і є. Те, що ту картинку, яка була в мене в голові, ті спогади, я їх описував у книжці, і вона дійсно кінематографічна. І ті режисери, продюсери, які її вже читали, вони стверджують, що це, крім того, що вона кінематографічна, це саме те, що на сьогодні потрібно. Потрібно українському глядачу, але всі сходяться в тому, що фільм тут повинен бути дуже якісним. Так, наскільки я знаю, маловідомі українські обряди, ритуали, і все це є у так. книжці. Дуже цікаво. Будемо чекати на те, що все ж таки екранізується книжка і дуже-дуже якісно. Буде обов'язково, обов'язково. Цього вам і бажаю в наступному році, Олеже. Дякую вам, що ви завітали і розповіли про успіхи і досягнення, і про те, що зовсім скоро вже з'явиться книга «Казки Баби Гавришихи 2». Так. І я вам дуже дякую за запрошення, тим більше, що нам дуже важлива інформаційна підтримка і ось така можливість звернутися до читача, підійти ближче до читача – це дійсно важливо. Дякую вам. Я вам дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре! З Новим роком!